Гриби – делікатес чи отрута? Відповідь на одне запитання кардинально різна у пересічних громадян та, скажімо, медиків чи рятувальників. Останні не втомлюються застерігати необачних ласунів. Ті ж таки споживають. І результати двобою щосезону різні. Про наслідки тихих полювань осені 2013 у наступному сюжеті. Нинішня осінь видалася надзвичайно сприятливою для грибників. Волога та тепла. Однак тихе полювання у нашому регіоні обі ризиковане. Адже не секрет, що у багатьох місцевостях через промислове забруднення навіть їстівні гриби акумулюють у собі шкідливі речовини, токсини, алкалоїди, сполучення важких металів. Ось мисливствознавець наочно демонструє аматорам, як серед рясної галявини розпізнати отруйний гриб. Є такий трубчатий гімнофор, зв'язчатий, як у білих грибів. Там дуже, ну, один-два види ядовитих, і то так, не дуже. Поэтому, если вот такой пластинчатый, то лучше, конечно. Была проведена беседа с грибниками. Грибников предупреждено, то, что грибы на территории Запорожской области собирать не рекомендуется и запрещено, так как они являются ядовитыми и непригодными к пище, к принятию пищи. Втім, значна кількість людей навчається на своїх помилках, нерідко фатальних. Так, у 2012 році було зафіксовано 13 випадків, жертвами котрих стали 22 особи, двоє з них загинули. Цього року тільки у вересні-жовтні за медичною допомогою звернулося 8 громадян. Грибами отравились, а також діти, які з мамочками гуляли в парках, скверах, збирали гриби і сирими употребляли. Поэтому обращаем внимание еще раз, санэпидслужба ежегодно предупреждает о том, что в городе Запорожье не растут съедобные грибы. Схильні ж до наживи нехтують заборонами. На міських ринках реалізують потенційно небезпечний продукт. Та чи користується попитом він серед запоріжців? Гриби – це така річ, яка, во-первых, да, вона вкусна, але з нею шутки плохі. Поэтому я не советую. Мы не знаем, мы не знаем, откуда их привозят, это самое, и вообще, какие они, съедобные, несъедобные, это вообще кот в мешке. Когда-то собирал, больше не собираю. Зачем рисковать? И так хватает этих бед, а тут еще эти грибочки, да? Нудота, блювання, біль у животі, посилене потовиділення, зниження артеріального тиску, судоми. Якщо ж, посмакувавши грибами, ви відчули хоча б деякі з цих ознак, негайно викликайте швидку. Це може врятувати вам життя, якщо ви таки знехтували порадами фахівців.